всіх. Трирічний Лука знає із казок, що з вовчиками-братиками не до жартів. Втім, його матуся розбиває всі стереотипи про хижака. Ні, він не хоче всіх з'їсти. Він з тобою здоровається, говорить тобі привіт, ребята, як ваші діла? Натхненна прогулянкою з синочками і вінницьким зоопарком, харків'янка Анна ностальгує за звіринцем зі своєї малої батьківщини. Каже, спілкування з рогатими пернатими допомагає їй і діткам відволіктись від суворої реальності. Це дійсно велике щастя, терапія, особливо для малышей. Животних бачили... Білі волки, бізони, косулі, олені, різні козочки, овці. Ну, достатньо багато, відносно багато животних. Тим часом пухнасті, рогаті, клешоногі та крилаті реабілітологи активізувались з настанням першого тепла та з появою щирої на увагу публіки. Рогатий олень лащиться, як котик. Пелікани розкрили крила для обіймів, а мавпочки простягають лапки за вітамінами. Відколи подільський зоопарк відкрився після вимушеної відпустки, тут не вщухає дитячий сміх. Вирішили так розукрасити будні сірі, теперішні не дуже такі хороші. Вирішили сходити в зоопарк, порадувати діток. Сильно скучили, діти дуже полюбляють ходити. Ми кожен рік ходимо, зазвичай 1 червня – це на її день народження, але цього року вирішили трошки раніше сходити. Навіть верблюдиця, яка не реагувала на нашу знімальну групу, не полінувалась піднятись, щоб подивитись, які гостинці принесли для неї найменші відвідувачі. Виставляли носики на сонце і гімалайські ведмедики. Ловлять натуральний вітамін Д. Як і бури, так і гімалайські вже знаходяться на літніх вигулах. Вони вже адаптуються до весняної пори року, споживають корм відмінно. Ветеринарна служба проводить їм профілактичні заходи весняні. І ще, чи не у кожному вольєрі є малюк? І не один. Лані європейські, лані білі, венгерський сірий буйвол, коні, дикі кабани. Ну і всі птахи розпочали яйцекладку. Подальшому будемо робити інкубування цих яєць. На сьогоднішній день зоопарк забезпечений кормами на 100%, тому що є таке українське прислів'я – сани треба готувати влітку. Наймолодші у дитсадочку – вівці породи Святого Якова. Малеча впевнено стоїть на своїх копицях і тягнеться за смаколиком. Тварини є тварини. Тварини завжди і заспокоюють, їх погладиш якось спокійніше. Всі ми хочемо зараз миру, всі ми хочемо спокою. Людмила із донькою плетуть камуфляжні сітки для наших захисників. А до тварин прийшли набиратись позитивної енергії. Тим більш, що саме з ними Ліза хоче пов'язати своє майбутнє. Я хочу тут бути, в цьому зоопарку. Я мрію стати кінологом. Наразі зоопарк працює в звичному режимі. Приймають відвідувачів без вихідних – з 9 до 18 години. Вартість квитків не змінилась.